Виховати гарну та порядну людину – ось головне завдання вчителя, запевняє президент Всеукраїнської асоціації гуманної педагогіки Станіслав Крук. Задача гуманної педагогіки полягає в тому, щоб створити умови для самореалізації, саморозвитку. Так, оцієї дитини, його таланту, його вміння. Змусити учня вивчити той чи інший предмет недостатньо, переконана й вчителька молодших класів Христина Мазур. Пояснює, головна ідея гуманної педагогіки, за якою вона звикла працювати, це допомогти дитині знайти своє призначення. Філософська атмосфера в школі і в класі, коли дитина і вчитель – це друзі, коли вчитель ставить свій образ так, що дитина сприймає вчителя як мудрого наставника, а не як якийсь карательний орган, який прийде і указкою чи лінійкою надає по пальцям. Це провідник дитини в майбутнє. Попри свій ще не дуже значний педагогічний стаж, на обласних читаннях Христина вже проводить майстер-класи для своїх старших колег. Розповідає, їй пощастило перебрати досвід у самого автора концепції гуманної педагогіки, відомого науковця Шалви Амонашвілі. Тож тепер хоче поділитись з іншими освітянами думками про те, як зробити навчання в школі цікавішим, а шкільні роки – радіснішими та змістовнішими для дітей. Ми дуже активно залучаємо сім'ю до роботи. В нас працює лекторій для батьків. Батьки приходять на батьківські збори не для того, щоб послухати, скільки здати грошей, а ми проводимо лекції для батьків з психології, з педагогіки. Коли задається задача педагогічна, ситуація життєва, і батьки діляться своїм досвідом. А ще, додає, батьківські збори в жодному разі не можна перетворювати на місце для осуду та публічного обговорення успішності дітей. Ми практикуємо індивідуальні конверти кожній мамі. Тобто в конверт або на окремий аркуш вчителька кожній мамі записує те, що вона хоче сказати про конкретно вашу дитину. А ще Христина Мазур каже, часто перелаштуватись важко саме освітянам поважного віку, хоча є й винятки. Їм важко переключитися з радянської системи, коли вчителька зайшла, сіли і мухи літають чутно. У нас є і молоді вчителі, які не дуже хочуть займатися чимось зайве. А от вчителі, які прийшли в професію за покликанням, вони дійсно працюють по гуманній педагогіці. Вони люблять і дарують себе дітям. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.